вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі п'ятеро невідомих в балаклавах побили місцевих активістів. Медики повернули до життя бійця АТО з осколковим пораненням черепа. Загроза для природи. На Павлоградському хімзаводі вже майже 20 років не можуть утилізувати тверде паливо з ракет. У Дніпрі відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо «Українка». І про це все більш детально. До втрати свідомості у Дніпрі п'ятеро невідомих у місцевих балаклавах побили активістів. Якби не погроза викликати поліцію, їх би забили до смерті, вважають постраждалі. Що ж відбулося у приміщенні громадської організації «Просвіта», розбирався наш Микита Доброславський. Відкривають ці двері, бачать, що тут хтось є, бачать мене, і тоді кажуть, виходь сюди. Тобто показують собі, виходь сюди. Я кажу, що я не вийду, і відповідно просто вривається, і виходить, заходить 5 людей. На цих кадрах п'ятеро молодиків в балаклавах прямують до приміщення громадської організації «Просвіта». Тут дислокується офіс організації активної молоді. Проникли і напали на активістів Владислава Мельничука та Вірослава Цюп'яка. Спілкуватися, тобто хлопці не збираються. Тобто починається, тобто напад на мене, починається. Перша людина нападає, б'є мене в голову, я намагаюся її зупинити, тобто тримаючи її руки. В цей момент нападає ще двоє і починають бити цілеспрямовано по голові. Тобто ногами в тулуб і після того, як я впав, намагається бити в голову цілеспрямовано. Вірослав розповідає, напередодні у них виник конфлікт із представниками С-14. Причина – захід Майдану «Усна історія». Мовляв, на афіші було зображено логотип майбутньої політичної партії «Січ». Ми зв'язалися з київським С-14, щоб з'ясувати, чи причетні до цього. І київська організація, рівні організації розібралися, сказали, що причетні були їхні активісти. Це було не санкціоновано ними з Києва, не було позицію їхньої організації. Через два дні рух С-14 засудив напад своїх членів і повідомив, винуватець вже виключений з лав організації. Приносимо вибачення потерпілому Владиславу і Вірославу за напад на території «Просвіти», до якого були причетні, в тому числі, наші активісти. Частина нападників не є членами нашого руху. Ми готові оплатити лікування і гарантувати, що подібне більше ніколи не повториться. Поліція відмовилася коментувати напад на камеру. Та на сайті Національної поліції написали, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Слідство триває. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Дивовижний порятунок в лікарні Мечникова. Медики повернули до життя бійця АТО з осколковим пораненням черепа. Кажуть, не вірили, що хлопець виживе, травма була важкою. Але він зміг одужати майже без наслідків для свого здоров'я. Деталі у наступному сюжеті. Єлізара доставили із зони АТО до лікарні Мечникова у стані коми ще в лютому. У хлопця було важке поранення в голову. Кілька годин і йому зробили першу операцію. Шкіру зі стегна пересадили на черв. Робити слідом наступну операцію було не можна через інфікування та погане загоєння тканин. Чекали 9 місяців. Операція тривала більше 2 годин. Для того, щоб відновити повністю анатомію черепа, потрібна майже ювелірна така підгонка, вже індивідуальної пластини до конкретної голови пацієнта. Єлізару 22 роки. Він не пам'ятає, що з ним трапилось і як опинився в лікарні. Думав, це все сон. Зараз хлопець хоче відновити своє здоров'я. Мені складно говорити, тому що я ще вчуся, тому що я, коли сюди приїхав, то я не мог говорити, ну, просто забув і писати, і читати, і до сих пор я плохо так розмовляю. Не дивлячись на серйозну травму, в Єлізара залишились незначні неврологічні розлади. Однак вони не завадять йому жити звичайним життям, запевняють лікарі. Єлізар зможе жити нормальною повноцінною життям, знаходитися в обществі, не боятися, що він десь случайно може прикоснутися або ударитися і потеряти сознання. Він абсолютно повністю відновлений, він пробував вже ходити, він рухається, кушає самостійно, в нього повернулася пам'ять.
Єлізар мріє остаточно одужати та побачити Париж. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Загроза для довкілля. На Павлоградському хімзаводі вже майже 20 років не можуть утилізувати тверде паливо з ракет, бо не вистачає грошей. У чому ж там проблема та як вирішити екологічну небезпеку, дізнавалася наша Марія Бондар. 38 балістичних ракет завезли до Павлоградського хімічного заводу на початку 2000-х. Спеціалісти декілька років розробляли програму для безпечної утилізації твердого ракетного палива. Проблема, з якою ми стикаємося на сьогоднішній день, це відсутствие необхідного об'єму фінансування для забезпечення виконання робіт, зв'язаних з утилізацією твердого ракетного топлива і з забезпечення безпеки його хранення до утилізації. Для зберігання палива потрібні особливі умови, певні температура та вологість. Порушення температурного режиму хоча б на 1 градус збільшує ризик вибуху в 10. Експерти наголошують, терміни зберігання небезпечної речовини давно вийшли. Головна загроза – детонація. Можливо, зона екологічного бідствия, якщо щось пройде, тому що если произойдет срабатывание одного изделия 50 тонн, то может сдетонировать по цепочке и другие 37 изделий. Дотримання умов коштує чимало. На це у 2019 році держава виділила 160 мільйонів гривень. Проте грошей вистачило на безпечне зберігання всього 2 цистерн, які знаходились в аварійному стані. Фінансування на 2020 взагалі зменшили в 5. Практично, якби програма була профінансована в перших 5 років, тобто з 2005 по 2010, то практично вона могла б у 2010 році бути завершена. Павлоградський хімзавод – єдине підприємство України, яке здатне утилізувати тверде ракетне паливо. У переробки та утилізації кілька етапів. Встановлюється на спеціальну тележку контаватель, потім встановлюється під угол 60 градусів, вводиться штанга, і потім відбувається настройка гідромонітора. І давлением дистанционно, давлением 350-500 атмосфер, відбувається гідромонітування твердого ракетного топлива. Для повного закриття програми знадобиться 2 роки та понад 1 мільярд гривень. Працівники заводу сподіваються на перегляд фінансування програми, а наразі контролюють стан контейнерів коштом підприємства. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». До Дніпра завітав новопризначений надзвичайний та уповноважений посол Республіки Австрії в Україні Гернот Фандлер. Це його перший візит до Дніпра, де знаходиться почесне консульство Австрії. Зустріч пройшла у кабінеті міського голови Бориса Філатова. Сторони обговорили перспективи економічного та культурного співробітництва та приділили увагу Дніпровському аеропорту. Вчора у мене була можливість трохи познайомитися з вашим красивим містом. Ми познайомилися не тільки з містом, а й побували на концерті, який організував консул. А також для мене було приємним сюрпризом, коли ми побачили в ресторані меню з австрійськими стравами та винами. Завжди ми раді бачити наших друзів. Хотілося б у вашому лице передати велику благодарність народу Австрії за підтримку нашої країни. За 4 роки на Дніпропетровщині реконструювали 55 водоводів. Їхня протяжність – 430 кілометрів. Питна вода з-під крану тепер у 400 тисяч мешканців регіону, які до цього її не мали. Сьогодні у Дніпрі вже говорять про діджиталізацію. Натомість не у всіх селах ще вирішені проблеми із водопостачанням. Розв'язати їх покликаний швейцарсько-український проєкт з децентралізації водопостачання сільських територій. Про це нам сьогодні розповість заступник голови Дніпропетровської обласної ради Мгер Куюмчан. Вітаємо вас у нашій студії. Тож, яка ситуація зараз із водопостачанням в області сьогодні? Нужно понимать, что за эти 3 года мы с украинско-швейцарским проектом ДЕСПО уже многое сделали в этом направлении. Практически там, во всех громадах мы уже, ну не во всех громадах, но по крайней мере на уровне районов и на уровне самых таких старых громад, мы успели даже написать стратегии по водоиспользованию и водоотведению по швейцарской методике, по европейской методике и стандартам, которые к нам фактически принес этот украинско-швейцарский проект ДЕСПРО. Значит, нужно говорить о том, что еще есть места
в области, которые нуждаются в том, чтобы провести туда воду. Но за эти три года их стало значительно меньше. Во-первых, сами громады решают свои проблемы водоснабжения. Во-вторых, пишутся эти стратегии. В-третьих, вот, например, четвертая фаза проекта, которая сейчас заканчивается в этом году, она направлена на то, чтобы уже создавать в громадах коммунальные структуры, которые занимаются системно водоснабжением. Поэтому можно сказать, что многое совместно с ними уже сделано. Мы реализовали, я не помню точно какое количество объектов, но общую сумму, которую мы на это потратили совместно, это где-то 40 миллионов гривен, значит, и охватили порядка 10 тысяч человек. А яка частка фінансової саме від облради? Значит, часть, финансовая часть от областного совета – это 16 миллионов гривен. Значит, 7 миллионов 200 тысяч – это то, что проинвестировали в нас швейцарцы. И остальное – это местное население и местные органы самоуправления. Поэтому вот так это выглядит. А чему иноземные партнеры инвестуют в осучаснення украинских сил? Отличный вопрос. Значит, у швейцарцев в Конституции записано право человека на качественную питьевую воду. И они, благодаря тому, что это является одним из основных принципов, да, их страны и народообразования, они по всему миру реализовывают проект, и где нету у людей доступа к питьевой воде, они приходят и помогают организовать работу и жизнь таким образом, чтобы этот доступ к качественной питьевой воде был. На самом деле в мире порядка 600 миллионов человек находятся, значит, не имеют доступа к питьевой воде. В основном эти люди находятся в Африке, в азиатских частях света, таких как, например, в странах таких как Бангладеш. А Украина, которая такой огромный водяной бассейн, да, у нас течет самая полноводная река Европы, Днепр, у нас колоссальное количество озер, рек, подводных, качественных пресноводных течений. И мы до сих пор, к сожалению, имеем проблемы с водоснабжением, но этих проблем становится с каждым годом все меньше и меньше. Угу. А чи продовжиться співпраця наступного року? Значит, обязательно продолжится. Есть очень много объектов, которые нужно доделать. А сколько? Есть какая-то цифра? Сложно сказать. То есть их очень много. Практически в каждой громаде есть вопросы, касающиеся либо коммунального предприятия, либо подвода, либо подведения воды, либо отведения воды. То есть водоснабжение – это вообще такой большой комплекс вопросов, который не делается за один день. И проект будет развиваться. Это будет не только водоснабжение. Швейцарцы еще свои команды направляют к нам для того, чтобы писать комплексные стратегии развития громады в целом. Да? Что еще хотелось бы последнее отметить в этом вопросе? То, что за пятилетний период работы в Украине украинско-швейцарский проект отметил Днепропетровскую область как область, которая больше из всех областей в Украине, больше всех вместе с ними реализовала проектов и привлекла финансирование к себе, да, от них. То есть вот такая у нас достижение. Днепропетровская область в работе с ДЕСПРО на сегодняшний день первая. Дякуємо вам, що завітали до нас у студію. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Дніпра вимагають збільшення фінансування у 2020 році. Додати до бюджету від 70 до 100 тисяч гривень просить асоціація ОСББ у депутатів міськради. Минулого року домоглися збільшення фінансування з 15 мільйонів гривень до 38. Також активісти звертаються до міського голови з вимогою створити тимчасову комісію для з'ясування обставин фальсифікації результатів визначення переможців програми сприяння діяльності ОСББ. Ну і зараз, в переддень розгляду сесії міської ради, питання прийняття бюджету на 2020 рік – ми знову звертаємося до міського голови з тим, щоб щодо фінансування
будинків СБУ та ЖБК був запроваджені чіткі та зрозумілі принципи фінансування. Новий рік вже за місяць, і Дніпру готується до Великого свята. На сайті міськради вже опубліковані адреси, де будуть продавати ялинки. Їх більше 100. Якщо хочете офіційно продавати новорічні красуні у Дніпрі, укладіть договір із комунальним підприємством «Благоустрій міста». Сміття в обмін на подарунки. У Дніпрі вже вдруге пройшла акція «Чистодяка». Більше сотні дніпрян прибирали парки по всьому місту. На Тулуці побувала і знімальна група «Відкритого». Ну, разве на це можна дивитися? Ну, щоб було красиво у нас. Чисто, щоб було приємно дивитися. Пані Тетяна каже, що шокована тим, скільки сміття в парках Дніпра. Тому долучилась до акції «Чистодяка», аби прибрати місто. Я вас всіх приглашаю приходити і, найголовніше, не мусорити більше ніколи. Тетяна Мудренко на подібні акції не вперше. Жінка каже, час від часу разом з родиною збираються на вихідних та йдуть прибирати парки та балки. Це вже сімейна традиція. Зізнається, людська неповага до природи та до самого себе шокує. Я не знаю, в якому настроєнні живуть ці люди, і як у них взагалі піднімається рука в те місце, куди вони приходять відпочити, в красиву природу залишати після себе. Они прекрасно знают, что это не разлагается ничего. Они прекрасно это знают. И они позволяют себе встать и уйти, оставить после себя этот гадюшник. Акция «Чистодяка» уже вдруге. Один из кураторов проекта «Чистодяка» Максим Голдін ділиться. Акция набирает обертів не только в межах Дніпра. Цього разу до прибирання околиць долучилось и Запоріжжя. Наразі зареєстровано в нас 170 людей. Ми очікуємо, що тобто морозець невеликий. Ми очікуємо, що прийде десь там 120-130 людей. От, і будуть збирати сміття у зелених зонах міста. Головна фішка прибирання – назбирай 120-літровий пакет сміття та отримай дяку. Їх можна обміняти на подарунки. Можна, наприклад, за 2 фішки – чашку кави, за 3 – там смачний десерт, за 10 – світшот. Або, наприклад, от я для себе вибрала півдюжини устриць. Ну, це так, це класна мотивація. Цьогоріч це останнє масштабне прибирання, та після зими учасники акції «Чистодяка» знову вийдуть на вулиці наводити порядок. Марко Ручка, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поєдинок на татамі у Дніпрі відбувся загальнонаціональний турнір з дзюдо «Українка». За перемогу боролися тільки дівчата. Цьогоріч змагання зібрали майже 300 учасниць з усієї країни. Як поєднувалася сила та краса, дивіться далі у випуску. П'ятнадцятирічна Єлизавета впевнено виграє у своїй суперниці. Вона вже давно на ти зі спортом. І з найпершого тренування зрозуміла – дзюдо – саме те, чим вона хоче займатися. Я займаюся 4 роки. Папа просто привів, мені подобалось, і я почала займатися. На шляху до перемоги не раз доводиться забувати, що ти тендітна дівчинка. Витримка та сміливість – ось головні складові вдалого поєдинку, впевнена Софія. Я думаю, що в мене все вийде, тому що я впевнено йду до своєї цілі. Найсильніших на татамі визначають у різних вікових категоріях. Учасницям від 10 до 15 років. За дотриманням правил слідкують суворі судді. Кажуть, змагання серед дівчат дуже видовищні. Сьогодні у нас в залі дзюдо дуже красиво, тому що украшають його наші дівчатки юні, наші чемпіонки. Ми, як судді, зі своєї сторони приложили всі зусилля для того, щоб суддійство було об'єктивним, правильним, щоб ні один дитина не пострадав. Всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка» пройшов в Дніпрі вже вчетверте. За словами віце-президента Федерації дзюдо України, президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайла Кошляка, українське дівоче дзюдо має великі перспективи. Дзюдо – це гибкий путь до перемоги, переводиться. Дівчатам дається можливість бути гибкими і проявляти свій характер. Турнір тривав близько 7 годин, а на татамі розіграли 26 комплектів нагород. 14 медалей завоювали юні дзюдоїстки Дніпропетровщини. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі вже у наступному ефірі.